Продовж минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили чотири прицільні обстріли позицій Збройних сил України. Усі порушення режиму перемир'я відбулися на Донецькому напрямку. На Азові, за світлої передоби, бойовики провокували українських воїнів до бойових протистоянь поблизу Водяного. Тут противник спочатку з великокаліберних кулеметів обстріляв наші оборонні укріплення з непідконтрольної українському уряду Саханки, а згодом вів вогонь з гранатометів і стрілецької зброї з тимчасово окупованої Ужівки. У вечірній час ворог з гранатометів та стрілецької зброї порушував перемир'я у передмісті Авдіївки. Також на підступах до цього прифронтового міста активізувався снайпер-противника, який обстрілював опорні пункти української армії. Окрім того, під вогонь з легкого піхотного озброєння потрапили оборонці Кам'янки. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. Унаслідок ворожих обстрілів двоє військових сила зазнали легких поранень.